Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі, де ми поглиблюємось у світ iOS-розробки. Мене звуть В'ячеслав Білий, я iOS-розробник, більше 10 років стажу в iOS-розробці. І на цьому каналі я навчаю людей розробці і намагаюся зробити навчання легким та зрозумілим для всіх. Цей проєкт існує завдяки людям, які підтримують цей канал на Патреоні, і без них неможливо було б випускати нові відео. Тому, якщо вам сподобався цей контент, обов'язково підтримайте його на Патреоні. В цей проєкт входить не тільки YouTube-канал. У нас ще є Telegram-канал, в якому ми постимо різні новини з iOS-розробки та різні деталі і цікавості з iOS-розробки. Також є iOS-україномовний чат. На даний момент це найбільший україномовний чат в Україні з iOS-розробки, де ви можете задати своє питання і отримати на нього відповідь, ключовий момент. Також цей проєкт входить iOS Roadmap, який ви можете знайти на GitHub. Там будуть лінки, що, як вивчати, в якій послідовності, лінки на відомі курси, на відомі книги, які треба пройти і які треба знати. Цей iOS Roadmap допоможе вам пройти шлях від початківця до техліда, можна навіть сказати, тому що там є окрема секція для джуніорів, окрема секція для мідлів та сіньорів, що треба їм знати, щоб розвиватися. Багато людей, які вже давно в сфері, не можуть зрозуміти, що їм вчити далі. Цей iOS Roadmap допомагає також це зрозуміти. І ключовий момент – послідовність тем. Які теми, на які зав'язані, чому не можна вивчати цю тему, поки ти не знаєш оце, оце і оце. Всі посилання на ці всі ресурси я залишу і в описі відео, і в першому коментарі, щоб ви їх не загубили і могли доєднатися до нашого iOS-ком'юніті. А тепер я вам розкажу, як користуватися цим YouTube-каналом. Ну, по-перше, давайте познайомимося ще ближче. Мене звуть В'ячеслав Білий, і я сам родом з Лисичанська Луганської області. І я майже все життя був російськомовним українцем, поки не перейшов повністю на українську мову. Тому на цьому каналі ви знайдете плейлісти, які записані російською мовою. Наприклад, плейліст по основам Свіфта, він записаний російською мовою. І якщо ми беремо хронологію нашого каналу, то починати вивчати Swift треба саме з цього плейліста. Може, колись у мене дійдуть руки, я перезапишу його на українську мову, але зараз цей плейліст існує лише в російськомовному варіанті, тому прошу вибачення за це. Після того, як ви розібралися з основами Swift, ми переходимо до наступного, це плейлісти по SwiftUI та Git. Плейліст по SwiftUI – це не заглиблення SwiftUI, це просто ознайомлення зі SwiftUI, щоб ви могли розуміти, які є можливості у самого SwiftUI. Цей плейліст зроблений на базі офіційного Apple туторіалу, де я розбираю детально кожні аспекти цього туторіалу, що зроблено правильно, що неправильно, що треба замінити, і звертаю увагу на важливі моменти, які треба запам'ятати, чи які у вас будуть зустрічатися на співбесідах. Плейліст по Git, як і інші плейлісти, які будуть виходити надалі, це додаткові плейлісти, які вам потрібно знати в iOS-розробці, але які не входять в саме розуміння iOS-розробки. Да? Більш являються general штуками. Тому їх можна вивчати взагалі коли завгодно. Хоч на початку, хоч у кінці, після того, як ви вже знаєте і Swift, і SwiftUI. Але краще, звісно, що, наприклад, такий плейліст як Git знати трошки раніше. Також у нас плануються плейлісти по багатопотоковості, по роботі з мережою і більш продвинуті плейлісти по SwiftUI та Swift. А якщо ви не бачите якісь плейлістів у списку, це значить, що він ще не публікований на YouTube відкритий доступ. Якщо ви хочете його подивитися, то ви можете підписатися на Patreon і подивитися цей плейліст на Patreon. Згодом колись він буде опублікований на YouTube-каналі теж. Плейлісти, які датовані 2019 роком та 2018 роком. Ці плейлісти не адаптовані до YouTube взагалі. Вони були зняті як відео для студентів, які ходили на мої офлайн-курси, щоб повторити цей матеріал. Якщо студент пропускав заняття чи просто хотів повторити матеріал, для нього був створений цей запис на YouTube, щоб він повторював. Тому ви можете використовувати ці плейлісти 2019-2018 року. Я рекомендую використовувати 2019. Це плейліст по UIKit. Там все ще актуально, абсолютно все по UIKit. Все, що треба знати по UIKit, все є в цьому плейлісті. Крім одного, роботи з дошкою. Вся робота з дошкою там не знімалася, там лише робота з Mac-ом. Тому там досі актуальна робота з UIKit, там досі актуальна робота з багатопотоковістю, актуальна робота з мережею і ключовий момент – робота з кордатою. Да, багато хто дивиться там цей плейліст через роботу з кордатою. Також звертаю вашу увагу, що є ще окремі відео на цьому каналі про підготовку до співбесід.
Так, там лише питання по UI-кіту, тому що знімалося воно давно, але я згодом перезапишу це, звісно, що в повному комплекті і по SwiftUI, і по UI-кіту. Ну, звісно, що якщо ви продовжите підтримувати цей проєкт, цей канал в цілому. І щоб не пропустити жодних оновлень, підписуйтесь на цей канал, буде багато що ще цікавого з iOS-розробки. Дякую вам за підтримку, дякую, що додивилися до кінця. До побачення!